Всім привіт. Зараз перевіримо, як пил впливає на виробиток енергії. Ось, як видно, у нас зараз панель, який йде 670, 675, якщо грубо так взяти, ват. Зараз візьму щіточку, відро з водою, помию панельки і подивимось, наскільки збільшиться виробиток. Панелі не дуже загрудлені, але є такі сліди. Це бджілки обліталися. Зараз помиємо. Подивимось, збільшиться виробиток чи ні. Змили пил бджолині какахи. Там залишки ще остались, але теж трішки. І зараз подивимося, що у нас з виробітком. Але сонце у нас ще не в зеніті. Сонце отам повинно бути. А зараз воно ось там. Так, ну що. Енергії прибавилось приблизно 50 Вт. От, 720, 725, якщо бачу, було 675, ну 45 Вт на даний момент додавалось від того, що я панельки помив. Але ж, скажімо, панельки знаходяться не в найкращому зараз положенні, сонечко ще не в зеніті. Десь через годинку буде максимальний виробіток. Це у нас заходить 720 із кіловата. Тобто 300 Вт десь по дорозі загубилось. Ну, ось таке відео трішки пізніше зніму, як ситуація буде в більшу сторону чи в меншу.